Бажаю здоров'я, шановні українці. Передусім, я хочу сьогодні подякувати усій нашій команді, яка займається обміном. Вдалося повернути додому в Україну ще 44 людини з російського полону. Більшість – це військові з різних напрямків. Є серед них захисники Азовсталі та Маріуполя, інших міст Донеччини, Херсонщини, Харківщини. Більшість – рядові та сержанти. Є офіцери, двоє цивільні. І це важливо, що команда працює щодо усіх, хто в полоні. Навіть якщо це особливо важко, як, зокрема, по деяким категоріям полонених. І це не лише військовополонені, яких складно повертати, але й, приміром, цивільні полонені – одна із тих категорій, по якій складно. Правда, складно. Про всіх пам'ятаємо, і навіть якщо по конкретній людині немає точної інформації про те, що з нею сталося, де може перебувати, таку людину все одно шукають і все перевіряють настільки, наскільки це можливо. Україна має повернути усіх своїх. Я дякую всім вам, хлопці, хто координує цю роботу. Буданов, Єрмак, Лубінець, Усов, Малюк, Клименко. Дякую кожному і кожній, хто допомагає і в ГУРМО, і в Офісі, і в СБУ, і в інших наших структурах. Звичайно, дякую окремо усім нашим воїнам на передовій, хто збирає поповнення для обмінного фонду. Кожен російський полонений – це можливість обміну нашої людини. Загалом повернуто з російського полону за час повномасштабної війни вже 2279 українців і українок. Говорив сьогодні із лідером Китаю. Це була тривала, доволі раціональна розмова. Про такі розмови зазвичай говорять, що вони відкривають можливості. Зараз є можливість дати нову енергію нашим відносинам України та Китаю. Є можливість застосувати політичний вплив Китаю, щоб повернути силу принципам і правилам, на яких має триматися мир. Україна та Китай, як і абсолютна більшість світу, однаково зацікавлені у міцності суверенітету націй та територіальній цілісності. У дотриманні головних безпекових правил, зокрема щодо неприпустимості погроз ядерною зброєю та розповсюдження ядерної зброї світом. Ми однаково зацікавлені, щоб ситуація навколо Запорізької атомної станції нарешті була повністю убезпечена і щоб атомні станції взагалі ніколи знову не використовувалися заради військових цілей. А саме таке цинічне використання атомної станції Росія намагається зробити нормою. Дуже важливо, що Китай має однаковий з нами погляд на свободу мореплавства і торгівлі. Я поінформував пана Сі Цзіньпіна про наші зусилля щодо відновлення морського експорту продовольства. І я почув слова підтримки нашої Чорноморської зернової ініціативи, її подовження, а також підтримку наших гуманітарних зусиль, зокрема програми «Зерно з України». Звичайно, суттєва частина розмови – це наші погляди на те, як можна відновити справедливий мир. Я представив українську формулу миру, її конкретні пункти. Ми домовились продовжити наші комунікації. Сьогодні ж взяв участь в конференції в Римі, що присвячена відбудові нашої держави. Це такий особливий формат спілкування урядовців та представників промисловості і бізнесу наших країн – України та Італії, щоб можна було напряму залучити в Україну тих, хто уособлює собою економічну могутність Італії. Я дякую пані прем'єр-міністру Джорджі Мелоні за цю конференцію, за її слова про незмінну підтримку України. Важливо, що вже зараз намічаємо нашу співпрацю в 2024 році. Зокрема, це стосується майбутнього італійського головування в G7, а також підготовки великої донорської конференції щодо відновлення. Провів окрему телефонну розмову з Джорджією. Ключовою темою була вже оборонна співпраця, підтримка наших воїнів. Дякую, Італія. Цими днями проводимо і особливу роботу з партнерами щодо координації оборонних кроків та постачання. Дуже важливо для України, щоб кожен, хто разом із нами працює на захист свободи, чітко розумів,
Яку перспективу має наша сила? Що конкретно ми можемо? Чим краще ми розуміємо одне одного, тим простіше працювати заради спільної перемоги. Зі зрозумілих причин деталі такої комунікації публічно поки не наводимо. Ще одне. Говорив сьогодні із директором МАГАТЕ Гросі. Річниця Чорнобильської катастрофи – це саме той день, коли варто нагадати усім світі, наскільки крихкою є наша безпека. І тим більше тоді, коли вже більше року щодня і щохвилини зберігається штучно створена Росією загроза радіаційної катастрофи на Запорізькій атомній станції. Лише повний контроль України над ЗАЕС може повернути і повну безпеку, причому не лише нашій країні, а всій Європі, усьому світу. Радіація не визнає державних кордонів так само, як і Російська Федерація. І лише повне дотримання правил може гарантувати безпеку. Окремо я хочу подякувати пану Гросі за його ініціативу. Дуже важливу соціальну ініціативу такої спеціальної програми медичної підтримки для персоналу усіх наших атомних станцій. Дякую за підтримку наших людей. Дякую кожному і кожній, хто нам допомагає боротись проти агресії. Слава усім українським воїнам, хто зараз в бою, на бойових постах та у бойових завданнях. Слава Україні!